Алексей Анатольевич, можете сказать пару слов за место самоподдержания? Что я могу сказать? Я думаю, что сегодня мы зібралися, щоб пошукати якогось компромісного рішення для того, щоб все розвивалося, а не утопічно. Я перепрошую, а ви можете представити ще раз? Для вас особисто? Да, я з вами не знайомий, так я... Що хочу сказати? Хочу сказати, що компроміс не вимушений шукати, тому що це правильно. Це перше. Друге, що стосується рекреації, що стосується тих питань, які піднімали громадські організації, все це має місце, і виваженість цих позицій має місце. Мені на сьогоднішній день невідомо, ви говорите про масове будівництво. Масове, під слово масове, я хотів би почути, може ми не володіємо ситуацією, як представники центральних органів. Що таке масове? Це одна, дві, 10, 20, 30 малих ГЕС будується в Карпатському регіоні. Ну, наприклад, Англія. Ну, близько 12 тих, що ми зараз знаємо, де щось близько, відбувається. Далеко 12. Ну, більшість з них перебуває зараз на етапі громадських слухань. Ну, от конкретно Поліссі Білий Черемош, на річці і притоки. Є дві ГЕС-пробійнівки, чотири ГЕС-Голошина, одна ГЕС-Сарать, одна маленька річка. В даному випадку намагався лише сказати те, що кожен має слухати за тим, що він говорить. Тим більше, що ви говорите про те, що вас бачить вся Україна. Тому я впевнений, що вся Україна має отримувати об'єктивну інформацію, в тому числі з ваших уст і уст представників, які тут сьогодні зібралися. Тому слово масове, воно носить за собою якийсь характер. Да, дійсно, десь в 10-му році, в 11-му, 12-му були прийняті регіональні програми обласними державними адміністраціями, де передбачалося, якщо посумувати Франківську, Львівську, Закарпатську і Чернівецьку області, понад 500 будівництво понад 500 малих ГЕС. Вам, як нікому іншому, мабуть, відомо, що всі ці програми відмінені, і на сьогоднішній день масового характеру будівництва малих ГЕС в Карпатському регіоні абсолютно немає. Що стосується туризму? Туризм на те і є громадські слухання. Якщо громада не погоджується з будівництвом малої ГЕС, це в першу чергу наша вимога перед розглядом проєкту, якщо ми не бачимо протоколів громадських слухань і таке інше, то, звичайно, будівництво ми, це, що стосується погодження земель водного фонду, ми його не робимо, ми відмовляємо, шукаючи, знову-таки, повторюсь, не дуже коректно по відношенню до представників бізнесу, шукаємо всякі недоліки в проєктах, тому що повернути їм на доопрацювання у зв'язку з тим, що немає протоколу громадських слухань, це також є незаконно. В даному випадку я намагаюся сказати ключову думку. Компроміс треба шукати. Він має бути компроміс. Гасла типу того заборонити, відмінити, наказати і таке інше. Немає стандартів і багато іншого, ну, воно щонайменше не терпить ніякої критики. Розумної критики. Що стосується європейських підходів, ну, ні для кого не секрет, вони є, малі ГЕС розвиваються. Якщо воно побудоване нормально, у нас є в Закарпатській області приклади, коли воно побудоване нормально, дійсно, тут колега говорив, що можна не закладати не санітарну витрату в річці, а екологічно необхідну витрату і багато чого іншого. Да? Вплив є, вплив можна звести до мінімуму. Він є, він був. Рибоходи, ну вибачте, ми принаймні не знаю, як тут є представники рибного агентства чи немає, але стандарти, які є, і ДБН, які є в водогосподарській галузі, вже воно перевірено і доведено, що вони не найгірші в Європі, а навпаки навіть жорсткіші. І вміють будувати і рибоходи, і таке інше. Інше питання, чи є це в проєктах, чи будують його, чи роблять його, це вже зовсім інше питання. Тут потрібна функція екоінспекції, громадського контролю і будування.
сільськогосподарських організацій, так і інше. Ну і в першу чергу інвестора заставляти це робити. Але все це можна робити з розумом. І щоб уже підсумувати свій виступ, хочу сказати про те, що ось є така в мене довідка, знову таки, повернутися до масового характеру. Да? В Закарпатській області на сьогоднішній день працює 5 малих гідроелектростанцій. Це правильна інформація з громадських організацій, чи у вас є інша інформація? Ну, це в Закарпатській області зараз нас цікавить ті, які будуються, і де люди виступають проти. Ви говорите про рівнинні. Я хочу просто, щоб було у всіх чітке розуміння, що є насправді і що... Ну, об'єкт уваги цієї сьогоднішньої... Так мені відомо, 3 працює, я з Закарпаття, 3. В даному випадку в мене є ось перелік, і можу їх почитати, але я не бачу сьогодні необхідності. У Львівській області лише одна мала електростанція. Можливо, хтось має іншу інформацію, поділіться з нею. Чернівецька область працює лише одна мала гідроелектростанція, Путинський район, річка Черемошка, потужністю 0,5 МВт. Новосибірськ, тож бачу, є представник. Івано-Франківська область працює 4. Тобто ми на сьогоднішній день маємо на всю територію Карпатського регіону 5, 6, 7, 12 малих гідроелектростанцій. От мені здається, з цього треба і починати. І з цього треба говорити. Якщо ви самі визнаєте той факт, що да, можна будувати, але за якихось вимог, за якихось науково обґрунтованих висновках, з обов'язковою екологічною експертизою, тут сумнівів немає, обов'язково з громадським контролем, сумнівів абсолютно ніякого немає. Але масового характеру в Україні його немає на сьогоднішній день. Більше того, через наші органи, через агентство, за останній рік в мене на столі лежить вже на місяці два одне, я забувся цю фірму, по Івано-Франківській області відома фірма. Неважливо. Важливо те, що хочуть технічні умови на те, щоб побудувати малу ГЕС. Ми цих технічних умов зараз не даємо, призупинили видачу цих технічних умов до врегулювання на законодавчому рівні цього питання. Але з іншої сторони, я розумію інвесторів, я розумію ті підходи, які вони закладають. Ми дозвільно погоджували документи, вони працюють в правовому полі. Якщо воно недостатньо, про це давайте говорити, давайте включати і чітко змінимо предмет нашої розмови. Тому що, як деякі пару тому назад сказали, мітинг влаштовувати, ну, якщо це треба, давайте будемо мітинг. Я завершу. Ну, почаюсь, нам то казали, ми знову.